Білгород-Дністровський. Про місто написано багато віршів, поем та пісень. Починаючи з липня цього року, Валерій Іванович Цуркан почав відбирати найкращі музичні композиції, аби створити CD-диск «Акерманська рапсодія». Дуже багато написали мені і вже прислали інформацію люди, які проживають, я так не чекав, навіть в різних країнах світу. Это выходцы из Белгород-Днестровска, это Израиль, это Италия, Россия и другие страны, Польша. И вот недавно позвонили нам даже с Австралии, там тоже живет наш украинец, выходец из нашего города, тоже написал песню давно и хочет ее прислать. За 2,5 місяці надіслали понад 25 композицій. За тематикою вони досить різні. Це і лірика, і танцювальні, і навіть реп. Такі, як Володимир Шевченко, Наталія Пушкіна, Ігор Кандрук, який зараз живе в Росії, Наташа Грозова, яка дуже багато пісень написала про наш міст і звучали ці пісні. Зараз вона живе в Арцизі. Жанна Мацієвська, з якою в своє час починалися телевізійні програми нашого міста, з пісні її. Владимир Каназирский, Виолетта, Молодецкая, ну много, я не буду всех перечислять, потому что еще очень много, и сейчас тоже пишут, хотят прислать информацию. Прийом заявок пісень про Акерман триватиме до 30 вересня. І якщо ви бажаєте, аби ваша композиція потрапила до музичного диску, варто поквапитися. Вже після цього розпочнеться другий етап – відбір найкращих. И потом, после этого, мы примем решение, где будем проводить эту презентацию нашего диска. Ну, думаю, что, может быть, в Доме культуры, как это будет делаться. Хотелось бы, чтобы это были конкурсы о нашем городе, о нашей крепости, о наших людях. Вот. И после этого лучшие получат этот приз. Потом этот приз, компакт-диск разыграем где-то штук, наверное, 20-30 в зале и тоже раздадим. Ще одним немаловажливим процесом є створення обкладинки. За словами Валерія Цуркана, багато городян виявили бажання допомогти і в цьому. Навіть прислали ескізи. Я так думаю, що на фоні, може бути, не на фоні крепості, на фоні немного крепості Лимана, більше Лимана, і там, щоб були ці маленькі фотографії людей, які виконують і написали ці пісні, щоб вони залишились для історії. Мені допомагає і Дом культури Шевченка, допомагає ребята, які там працюють, і допомагає, наприклад, Ігоря Квітковського, у нього там є молоді дівчата, які добре розбиратися. З моєго ансамблю теж вони пропонують свої варіанти. Як зазначає автор проєкту, аби втілити цю ідею у життя, необхідно чимало грошей. Наразі він завдячує мецената. Та якщо городяни побажають допомогти, буде не проти. Презентацію музичного диску з піснями про старовинне місто планують провести на початку грудня. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.